Військово-морський флот Сполучених Штатів прийняв на озброєння новий атомний підводний човен USS Hyman G Recover типу Virginia. Зображення церемонії ведення субмарини в експлуатацію було оприлюднено прес-службою Міністерства оборони США. Ця урочиста подія відбулася 14 жовтня на морській базі підводних човнів Нью-Лондон у Гротоні, штат Коннектикут. ЮСС Хайменджі Рекувер з бортовим номером ССН 774 став четвертим судном, побудованим в рамках багаторічного замовлення на субмарини типу Virginia Блак 4. Загальний контракт на будівництво десяти субмарин цього типу був укладений в 2014 році та виконується на верф'яха Dynamics Electric Боут. Його загальна вартість становить 17,8 мільярда доларів. Субмарини типу «Верджине» призначені для виконання різноманітних завдань як у відкритому океані, так і в прибережній зоні. Вони були спроектовані як менш витратна альтернатива ударним підводним човнам класу Сиуф та заміняють субмарини типу Лос-Анджелес, які виведені з експлуатації. Військовоморський флот США планує мати в своєму складі загалом 66 атомних підводних човнів згідно з оголошеними цілями у 2016 році. Наразі флот США включає 50 атомних підводних човнів, включаючи 26 субмарин типу Лос Анджелес, три субмарини типу Сиуф та 21 субмарину типу Верджине. Субмарини класу Верджинея будуть закуповуватись до 2043 року і, згідно з планами, залишатимуться на озброєнні протягом щонайменше до 2070-х років. Ці субмарини типу Верджине відносяться до класу атомних підводних човнів, озброєних крилатими ракетами, і були спроектовані компаніями General Dynamics Electric Boat та Huntington Indels Industries. Субмарини мають водотоннажність 7800 тонн і довжину 115 метрів. Їх максимальна швидкість під водою становить 34 вузли. Робоча глибина занурення 250 метрів, гранично допустима 500 метрів. Ці універсальні підводні човни призначені для боротьби з кораблями та підводними човнами супротивника на різних глибинах. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.